У студії Українського радіо Миколаєва Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про мову як маркер нашої української ідентичності. Розкажемо про цікаву мовну виставку у Миколаєві, а Вікторія Єрмакова з Херсонщини поділиться своєю історією вивчення української. Більше почуєте за кілька секунд, залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. Сьогодні п'ятниця, 9 серпня, 898-ма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Мова має значення. Та для багатьох українців усвідомлення очевидного прийшло лише після 24 лютого 2022 року, коли російська стала мовою окупанта, який з війною прийшов на нашу землю. Побачити наочну відмінність української мови від російської можна на виставці «Мовні вправи», яка 1 серпня відкрилася у Миколаєві. Кореспондентка Суспільного Юлія Голокос побувала на відкритті експозиції. Ось що їй розповів співорганізатор проєкту Євген Гомонюк. Пряма мова далі. Мета, яку ставили перед собою автори, це 6 художників, які сьогодні тут представлені, взагалі їх 9, це рефлексія на тему війни через мову, як метод комунікації, як метод ідентичності і як візуальний ефект, власне. Кожен з них рефлексує своє російськомовне минуле або звертається до тем національної ідентичності, українського коріння або взагалі коріння своєї родини. І через прості речі, літери, якісь старі вирізки з радянських підручників, або просто навіть через там пачку солі на кухні, вони рефлексують на якісь тригери, які їм нагадують, або в принципі кричать про те, що відбувається в Україні повномасштабна звістка війна. Це 6 авторів, молоді українські художники. Вони багато хто з них саме з прифронтових територій або нині окупованих з Херсонщини і Донеччини. Є автори з Харкова, з Одеси. І є одна мискиня, яка наразі релокована в Австрії, але продовжує там працювати як українська художниця. Насправді Миколаїв, він один з 20 локацій у 8 прифронтових регіонах України, де ця виставка відбувається зараз одночасно. Ну, в різні дати відкриття, але приблизно серпень, ось це така основна період експозиції цих робіт. Це проєкт, ми до нього долучилися, тобто ми не були авторами, ми долучилися як культурна інституція міста Миколаєва, щоб показати її теж для миколаївського глядача. Що мова для мене? Ну, це звісно, що це метод комунікації, це про діалог, це про порозуміння, ну і в той же час, якщо порівняти з мовою сусідів, то це і про мову ворожнечу одночасно. Як ми готувалися через те, що це проект вже сформований і є був певний прескіт або там артбук, який ми роздрукували в відповідності до локації, тому що локація невелика, відповідно, тут не можна було все показати всіх авторів. Тому вона така камерна, 18 робіт, 2 зали маленькі. І атмосфера для діалогу і спілкування. Тут перекликається з особистими історіями багатьох авторів, тому що там ті ж автори з Харкова або з Одеси, вони рефлексують про свій перехід мовний з російською, тому що ну, міста російськомовні були переважно. Відповідно, про свій перехід на українську. Відповідно, вона є релевантною для Миколаєва, і я думаю, що також буде фідбек, і кожен щось побачить своє, якусь свою власну історію в цьому. Ну і крім того, що це про перехід і про якийсь процес, це ще про історію, і це ще про порівняння, аби подивитися на війну в Україні через такі прості речі, да, банально через різницю в ті ж самі одні букві, а за тою різницю в одній букві є різні сенси, як град, РСЗО і град той, що падає з неба. Ну, одне те саме ніби, але дві великі різниці, як кажуть в Одесі.
Що кажуть про виставку миколаївців, які прийшли на відкриття експозиції? Юлія Голоко записала їхні враження, говорить Вікторія Тунковіт. Мова дійсно має значення, і про це казали не тільки на відкритті. Ми всі відчуваємо. Ми, особливо жителі півдня, російськомовного загалом півдня, але події з російським вторгненням змусили нас згадати, хто ми є. Тому ця виставка дуже важлива зараз. Мова має значення. Мова дійсно має значення, тому що за неї можуть впливати. І вона не тільки, як казав Євген, про комунікацію, вона ще визначення нашої ідентичності, хто ми є насправді. І тому це дуже вчасно, хоча, можливо, це треба було робити трошки раніше. Я не знаю, чи змогли би ми оцінити це, але, можливо, це трошки треба було робити раніше. Взагалом про виставку дуже цікава. Шрифти, літери, порівняння з російською мовою. Я тільки нещодавно повернулася з-за кордону, де провела вимушено деякий час. І найчастіше питання, яке мені ставили іноземці, німці, російська і українська мова – це майже одне те ж саме. У мене була відповідь, тому що я трошки почала вивчати німецьку, я відповідала. Німецька і голландська – це одна і та ж сама мова. Вони обурювались. Я казала, українська і російська – це також це різні мови. Але мені довелося весь час пояснювати, чому це різні мови, наводити приклади. Звісно, вони мене не розуміли, але на слух вони могли оцінити, наскільки по-різному звучать російські і українські слова. Тому дуже вчасний захід, і взагалі я рекомендую всім прийти і просто подивитись. Робіт небагато, але кожна з них має значення, і кожна з них цінна, на мій погляд. Не приховує свого захоплення виставкою і миколаївська художниця Світлана Чебанова. Почуємо. Зацікавив анонс виставки, по-перше, тому що це графічні зображення, графіка, мені це близько. І сама тема, яка для нас дуже актуальна, в чомусь навіть травматична для багатьох з нас. Ми всі шукаємо зараз для себе відповіді, що є мова, що є рідна мова, і як нам жити з цим далі, і як з цим всім комунікувати не тільки ззовні, але й всередині себе. Тому я рада, що такі заходи проводяться, те, що до нас у Миколаїв привезли таку важливу виставку, над якою можна не просто подивитися, а і подумати. Бо ми всі зараз в цьому процесі мовному і розмірковуємо, і шукаємо своє, навіть в мові, на яку хтось перейшов, так, для когось це процес, для багатьох з нас це процес, будемо чесні. Тому шукаємо своє, щоб мова українська стала реально твоєю, реально живою і виражала все те, що хочеться сказати, якось не те, щоб літературно, але і от душевно, концептуально і яскраво, так як тобі хочеться зсередини себе сказати. Катерину Волохову теж зацікавив анонс виставки. Пряма мова далі. Анонс виставки побачила в інтернеті і вирішила завітати, тому що для мене питання мови досить актуальне зараз. Я і сама якби переходжу зараз на українську. Я подивилася роботи, мені дуже сподобалося, тому що якісь такі асоціації, якісь такі сенси, і я відчуваю насправді в повсякденному житті. Була робота про Русіль, також згадую цю пачку солі Солидару і також частина моя рідна, мене буква «И» російська змінена на «І», тобто
Тобто це те, дійсно, як я зараз переходжу на українську і як я міняю свої літери, своє світосприйняття навіть. Тобто це все дуже сильно відгукується, але я просто, можливо, не змогла це передати якось у мистецтві, щоб це побачили інші люди. А от автори цих робіт, вони це змогли передати. Дуже сподобалась мені робота про град, там, де було написано град українською, це означало такий, як типу, льодяний дощ. Там, де град російською, означає артилерію, снаряди, військову машину, здається. І це про те, як мова дійсно це не просто слова, а це про світогляд і про те, як ми маємо його зараз в екстремальних умовах війни змінювати. Експозиція «Мовні прави» у Миколаєві до 25 серпня, тож маєте можливість все побачити і оцінити. А ми продовжуємо далі. І до розмови телефоном долучаємо Вікторію Єрмакову з Херсонщини. Наразі пані Вікторія перебуває у Миколаєві, вона внутрішньо переміщена особа. Що довелося їй пережити і чому вирішила вдосконалювати свої знання української, відвідуючи розмовний клуб на базі бібліотеки імені Марка Кропивницького, почуємо від пані Вікторії. Я родом з Херсонської області, з мальовничого містечка Гола Пристань, яке на лівому березі в понизі Дніпра. Коли наше місто опинилося в окупації, воно опинилося в окупації з перших днів війни, то нам було дуже тяжко там жити. Що найбільш важче було переносити? Важко було дивитися, як окупанти заходять в домівки і вони заходили в домівки, все перевіряли, розкидали речі. Вони проводили обшуки, так? Проводили обшуки, так. Да. Забирали людей на допити. Вони щось шукали конкретно? На питання господарів, що ви шукаєте, вони відповідали, ми шукаємо нациків. Оце таке. Вимагали спілкуватися російською? Окупанти вимагали спілкуватися з ними російською мовою. Забрали нашого міського голову Олександра Бабича. До цього часу його доля так і невідома. Тільки одного разу він жінці передав записку із СІЗО з Криму. Люди передали, ті, що з ним сиділи, що він живий. А далі невідомо. До початку війни я була приватний підприємець. У мене був магазин, в якому я продавала канцтовари, робила ксерокопії. Під час окупації деякий час я ще працювала. Але згодом окупанти почали вимагати, щоб приватні підприємці почали переєстровуватися відповідно до російського законодавства і платити податки окупантам. І ви вирішили закритися, так? Тоді я прийняла рішення закрити магазин і припинити працювати. Коли почалася окупація, в місті була складна ситуація з хлібом, також складна ситуація була з ліками. Спочатку їх не було взагалі, а потім почали привозити з Криму. Але в групах люди почали писати, в кого є які ліки, і таким чином ділились один з одним. Підтримували один одного, допомагали. 11 грудня 22-го року на моє подвір'я попав ворожий снаряд. Це було опівночі. Я прокинулася від того, що посипалося скло з вікон. Коли я виглянула в вікно, то побачила, що на місці гаража купа каміння. На подвір'ї була літня кухня, двері від неї валялися на землі. В хаті майже з усіх вікон повилітало скло. Я була в хаті з свекрухою на той час. І після ще одного прильоту їй на ногу впала частина стелі. Потім ми жили в моїх батьків. Потім знайомі запропонували квартиру в 4-поверховому будинку, щоб я там жила з свекрухою. І ми перебралися і жили там. 6 червня, коли окупанти підірвали Каховську ГЕС, то батьки теж прийшли до мене цей день, і ми вже вчетирьох всі були в цій квартирі. Наше місто було на 85% затоплене. Наші домівки теж пішли під воду. Дуже було страшно. Ой, казалось, що ми зовсім не зможемо вийти оттуда.
але на третій день до нас дісталися рятувальники. На човні вони нас перевезли на сушу. Там стояли автобуси, що везли людей в залізний порт та Скадовськ. Ми опинилися в залізному порту. Нас розселили по базах відпочинку. Тиждень ми там жили, а потім вирішили виїздити на неокуповану територію. Ми найняли перевізника і проїхали з ним більше 2000 кілометрів. Коли ми їхали, по дорозі нас зупиняли російські військові. Все время перевіряли документи на блокпостах. Запитували, куди і чого ми їдемо. А пропонували їхати в Росію? В Росію? Так, пропонували їхати в Росію. Вони запитували, чого ми їдемо туди, в Україну. Все одно ми вас захватимо. Пропонували, так, пропонували їхати. А ви все одно ви вирішили повертатись на територію України? Ми вирішили повертатись на територію України, так. Да, вони перевіряли документи, речі. У нас відбитки пальців брали. Це дуже так було принизливо. І останній пункт був Колотіловка. І вже коли перевірили наші речі, телефони, то сказали, ідіть. І ми пішли по дорозі. Ще треба було йти пішки 2 кілометри. Це до кордону, до нашого України. Кордону, так. Там нас уже зустріли прикордонники, і ми вже опинилися на своїй рідній Україні. Які були відчуття, коли перейшли цей кордон? Сльози радості, що ми таке відчуття, що вільні, що немає цих військових російських, що немає російської мови. Кругом українська мова, і це дуже так було приємно чути. Тобто для вас це був як індикатор того, що ви вдома. Мова для вас стала ось тим чинником, що ви відчули себе вдома. Так. Да. І коли я вже опинилася тут в Миколаєві, я вирішила, що піду на мовні курси і буду досконало вивчати українську мову. Ви до цього спілкувалися українською чи російською? Ну, суржиком, можна сказати. Так, да, суржик. Але я ще не знала, куди мені, ну, з чого починати. Потім по радіо почула, що є мовні курси з вивчення української мови при бібліотеці Кропивницького. І я подумала, що це така чудова можливість вдосконалити свої знання українською і почати нарешті спілкуватися своєю рідною мовою, до того ж безкоштовно. Наступного дня я пішла до бібліотеки і записалася в групу. Да. Зараз я вивчаю українську мову, вдосконалюю її. Спілкуєтесь в побуті українською? В побуті перейшла повністю на українську. Зустрічаюся з цікавими людьми, ми спілкуємося, ділимося життєвим досвідом. Тож хочу всім сказати, що не треба відкладати те, що ви плануєте. Треба жити сьогодні і зараз і боротися за себе, за рідних, за свою рідну мову, за свою рідну країну. Я дякую ЗСУ за кожний світанок і можливість просто жити і займатися своїми справами. Віримо в перемогу. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.